чому-то наші померлі знаходяться, віримо, в місці щасливо, в руках Бога, котрий сотворив їх і з котрого рук вони вийшли, і в руки якого вони повернулися. Тому щиро молимося в ці святкові дні за всіх наших рідних, померлих, згадуємо їх, тому що Христос є їхнім правдивим визволителем, Христос, котрий перемагає смерть, знищує смерть, примирює людину з Богом, є правдивим подателем благ і тим, хто приносить цю радість, що пов'язана з життям вічним. Тому-то молімося щиро, відвідуючи могили наших рідних, і прославляємо Христа, що воскрес, але не воскрес лише сам для себе, але воскресив також всіх наших померлих.